Кити – відеоблогери. Що їдять савці в Антарктиці? Як спілкуються між собою та наскільки сильно їм доводиться дихати, щоб пробити кригу? Усе це вдалося дізнатися австралійським науковцям за допомогою камер. Їх вони прилаштували до спин теплокровних за допомогою спеціальних присосок. Тримаються вони близько 24 годин, після чого відпадають. Потім за допомогою системи навігації дослідники ловлять їх у морі. Вчені кажуть, зібрана інформація допоможе визначити, як зміна клімату впливає на спосіб життя китів в Антарктиці.